Вітаю у Києві 20-та година. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталі Білишко. Хто замовив Катю Гандзюк? Херсонська активістка померла у лікарні. Коли назвуть винних в убивстві? Не дуже й хотілося. Жителі Нової Каледонії сказали ні незалежності від Франції. Чи будуть нові референдуми? Екологічний вандалізм. Хто і навіщо знищує ліс на околиці Миколаєва? Сьогодні у столичній лікарні померла Катерина Гандзюк. Місцевий депутат Херсонщини, політичний активіст, розслідувач антикорупційних схем. Влітку невідомий облив її сірчаною кислотою, і з того часу жінка перебувала у лікарні. За даними ЗМІ, у Катерини відірвався тромб. Проте справа набула широкого резонансу. І через особистість Гандзюк, і через обставини злочину, і через досить повільне слідство. Тож, нагадаю, як все було. Хто замовив Катерину Гандзюк? Відповісти на це запитання правоохоронні органи так і не змогли впродовж 3 місяців. 33-річна Катерина Гандзюк була депутатом Херсонської обласної та міської рад, радником Херсонського міського голови. Крім того, працювала національним волонтером ООН. Нагадаємо, що 31 липня невідомий чоловік по дорозі на роботу облив Гандзюк сірчаною кислотою. Жінку з численними опіками доправили до обласної лікарні. Та вже наступного дня спеціальним санітарним літаком перевели до столичного опікового центру, а ще надали державну охорону. Друзі постраждали одразу заявили, що напад пов'язаний з активною громадською позицією Катерини Гандзюк. Перша мисль, звісно, це продовжується серія нападінь на активних людей в Одесі, в Херсоні, Харкові, в Дніпрі, ну, тобто у всіх городах. Методично, я так понимаю, что за русские деньги какие-то пророссийские организации продолжают этот террор с целью запугать людей. Есть несколько, скажем так, групп, да, которые, интересы которых, скажем так, затрагивались, она критиковала и не скрывала. А тим часом поліція відкрила справу за статтею хуліганства та під тиском громадськості її перекваліфікували – замах на вбивство, вчинений з особливою жорстокістю. На початку серпня в поліції відрапортували, що злочинця знайдено. Та пізніше його відпустили через наявність алібі. Згодом затримали ще 4 підозрюваних. Усі вони – представники Української добровольчої армії, служили в зоні АТО. Справа відразу ж викликала великий резонанс в Україні. Плакат з надписом «Хто замовив Катю Гандзюк» з'явився на будівлі Херсонської мерії. Такий же флешмоб тоді запустили у соцмережах. Юрій Луценко взяв справу під особистий контроль, однак замовника й досі не назвали. Біля лікарні з опівдня чергували десятки представників медіа, аби дізнатися причину смерті Гандзюк і коментарі силовиків. Але інформації небагато. Руслан Смещук про те, що відомо наразі. Київський опіковий центр. Саме тут лікувалася та померла Катерина Гандзюк. Біля входу оперативний автомобіль поліції, рідні Катерини та адвокат Масі Наєм. Ані він, ані лікарі поки що нічого не коментують, посилаючись на таємницю слідства. Зараз свідчення проводити. Я як черговий лікар також не маю права поки давати ніяких коментарів. Тому чекайте, будь ласка. А коли можна буде чекати на коментарі? Мабуть, невідомо. Коли зараз слідчі дії йдуть, вони ще будуть йти дуже довго, тому коли конкретно, ми не маємо. Але сьогодні? До того, як приїхала слідчо-оперативна група СБУ, приїжджала поліція, ми не допустили його у зв'язку з тим, що зараз розслідування йде саме СБУ. Тим часом на своєму сайті поліція повідомляє, справа Катерини Гандзюк перекваліфікована із замаху на вбивство на скоєне навмисне вбивство. Більше інформації правоохоронці, можливо, повідомлять після розтину тіла. Тим часом на цю трагічну подію відреагував президент. Зараз він з робочим візитом знаходиться в Туреччині. Щойно мені повідомили, що активістка Катерина Гандзюк, проти якій була скоєна атака нелюдів з кислотою, вона, на жаль, померла в лікарні. Я хочу зараз звернутися до правоохоронців. Було зроблено все можливе для того, щоб були знайдені вбивці, щоб вбивці були покарані, опинилися на лаві підсудних. І ми всі маємо об'єднати зусилля для того, щоб це відбулося. Спільно допомогти правоохоронним органам, допомогти поліції для того, щоб зло було покарано.
У злочину проти Каті Гандзюк немає терміну давності, так вважає прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Винні мають бути покарані, написав глава уряду в своєму мікроблозі в Твіттер. Відреагували на загибель Катерини Гандзюк і інші українські політики та активісти. Якщо не зможемо закінчити те, що робила Гандзюк, то точно нічого не зможемо, вважає міністр закордонних справ Павло Клімкін. Найкраща данина пам'яті активістки, аби таке жахіття більше не повторилося, написав він у своєму Твіттері. Руслан Смещук, Павло Лисенко, подробиці, телеканал Інтер. Покарати винних у смерті Катерини Гандзюк закликали у ЄС. Про це у своєму твіттері написав єврокомісар з питань політики сусідства і розширення Йоганнес Хан. Він засудив напади на громадських активістів, а Катерину Гандзюк назвав сміливою і зазначив, що дуже засмучений звісткою про її смерть. Тим часом прес-секретар Генпрокурора на своїй сторінці у Фейсбуці поквапилася повідомити, що силовики зробили по справі Гандзюк. За даними ГПУ, допитано майже 400 осіб. Проведено десятки обшуків та оглядів. П'ятьох чоловіків підозрюють в організації та здійсненні цього злочину. Всім суд вже обрав запобіжні заходи. Наразі під вартою перебувають Сергій Торбін та Микола Грабчук. Інші під цілодобовим домашнім арештом. І саме зараз біля будівлі МВС збираються активісти. Чого вони вимагають, запитаємо у Руслана Смещука. Він вийде з нами на зв'язок найближчим часом. Один загиблий і двоє поранених. Ситуація на Донбасі загострилася. Бойовики сьогодні вже 14 разів відкривали вогонь по наших військових. Більше половини обстрілів із забороненої зброї. Гаряче зараз по всій лінії фронту. Українським армійцям доводиться бити у відповідь. На позиціях біля Авдіївки побував Геннадій Вівденко. Провокації бойовиків в Авдіївській промзоні не припиняються ані вдень, ані вночі. Наші відповідають на ураження. Атаки диверсійних груп відбито. Вони просто іщуть слабі міста. Не думають, що ми тут деякі позиції побросали. Народу ніту не вистачає. Или ще щось. Или просто спять. Ми зараз от прийдемо, нічого не вийде. Без всяких цих самих їхніх діл не будуть відповідати. А виявляється, все побросали, як криси поубігали. За кілька місяців відповідальна за цю ділянку механізована бригада встигла як слід укріпитися. У проміжках між опорними пунктами натягли захисну протиснайперську сітку. Ось так наші воїни бережуться на фронті. Звичайна садова сітка, але вона закриває переміщення наших бійців до позицій. Навіть така дрібниця стає тут дуже важливою. З боку окупантів – професіонали з новітнім російським озброєнням. Приїжджають снайпера, там гранатометчики і так далі, які пристрілюють наші позиції, щоб в дальнейшому вести більш масштабну якусь операцію. Там. Вище брустверу траншеї підніматися тут не можна. За 200 або навіть 40 метрів злагоджено працюють групи ворожих кулеметників та снайперів. Із-за снайперів часто їх голову не висовують лишній раз. И тоже при передвижении вот, листва опадает ближе к зимнему периоду. Надо вести себя более аккуратнее немножко на позициях даже. Даже на собаке не вылазит лишний раз наверх. Ну так, в принципе, то же самое. Все монотонно. Вся эта стрелкотня каждый день уже приедается. На цьому опорному пункті одна із головних відрад наших бійців – Умка. Харків'янин Олег особливо відзначає сміливість підопічної. Щенком там попало місячним. Дуже переболіло чим-то. Залізе, пацанкує зверху, там полежить, а, блін, навіть вони не стріляють. Молодець. Да? З вечора до ранку знову бій. Нещодавно один із наших бійців був поранений осколками гранати на цих позиціях. Противник змушує давати вогневу відповідь. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал Інтер із Донецької області. Не зупиняйтеся. Ізраїль привітав американські санкції проти Ірану і закликав продовжувати у цьому ж дусі. В ізраїльській адміністрації наполягають, Тегеран потрібно зупинити, інакше їм доведеться робити це самостійно. Антон Готліб, детальніше. Реакція Ізраїлю на відновлення американських санкцій була бурхливою, радісною і абсолютно передбачуваною. Країна доклала чимало зусиль,
витратила багато часу, щоб зірвати ядерну угоду Тегерана із західними державами, не вийшло. Але з приходом Трампа на пост президента США у ізраїльського керівництва з'явилася надія, що угоду вдасться скасувати. І ось надія справдилася. Багато років я закликав до повного відновлення санкцій проти терористичного режиму в Ірані, який поставив під загрозу весь світ. Ефект від первинних санкцій вже відчувається. Ріал упав, іранська економіка в занепаді. Ми бачимо реальні результати. Дякую президенту Трампу за цей історичний крок. Санкції справді працюють. У Сполучених Штатах давно зрозуміли, що відкрите протистояння з режимами, подібними іранському, є неефективним. В той час, як економічні санкції, хоча й повільно, але послідовно руйнують економіку Ісламської Республіки. Іран хоче мати ядерну бомбу, проте її створення коштує грошей, як, втім, і всі інші військові програми. Тому Вашингтон і намагається позбавити ці проекти фінансування. Перший інтерес Тегерана – створити бомбу, тоді в його руках з'явиться більш ніж серйозний аргумент у суперечках із Заходом. Але другий і не менш важливий – програма створення балістичних ракет. А ось це вже безпосередньо стосується Ізраїлю, тому що перша ціль для цієї зброї – ми. Прямого зіткнення з Ізраїлем Тегеран, незважаючи на всі погрози, поки не хоче. Єдина спроба була у Сирії. Іранські військові обстріляли звідти район Голанських висот реактивними снарядами. Відповідь була нищівною. Кілька хвиль повітряних нальотів знищили більшу частину іранської військової інфраструктури у цій країні. Втім, у Єрусалимі ніхто не спокушається. Сьогодні Трамп наклав санкції, а завтра може бути інший президент, який ці санкції може зняти. Тому Ізраїль не натякає, а вже прямо говорить. Вирішення іранської проблеми військовим шляхом залишається планом «Б». Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Кожен українець, який приїжджає до Туреччини чи проживає тут, має відчувати турботу своєї держави. Про це заявив президент під час візиту до Турецької республіки. Він провів переговори про оборонну співпрацю між Києвом та Анкарою. Петро Порошенко також взяв участь у церемонії відкриття консульства України в Анталії. Зазначив, що Туреччину щороку відвідує понад мільйон українців, з них 800 тисяч – прибувають саме в Анталію. Місцева громада українців – це більш як 35 тисяч людей. Я дуже радий бути сьогодні тут, бо я перший український президент, який в статусі президента приїжджає в Анталію. Та й ще стосовно такої видатної події – відкриття українського консульства в Анталії. Подивіться, яке воно сучасне і красиве. Подивіться, бо це є символом того, що для української держави це є один із перших пріоритетів. Туреччина відкликала посла в Уганді через недоречне вбрання. Про це повідомив глава МЗС цієї країни. Йдеться про давньогрецький костюм Єлени Троянської, у якому пані посол з'явилася на церемонії святкування Дня Турецької Республіки 29 жовтня. Сама дипломатка пояснила вибір одягу тим, що 2018-й оголошено у Туреччині роком Трої. За фактом цього інциденту в Анкарі вже розпочали розслідування. Нова Каледонія залишається у складі Франції. Так вирішили жителі архіпелагу на референдумі. За попередніми даними, проти незалежності проголосували 58% населення. Нова Каледонія – це заморська територія у Тихому океані, якою Франція володіє вже 165 років. Про настрої місцевих жителів – Аліса Орлова. Чарівні пляжі, одна з найбільших у світі лагун та значні поклади нікелю. Це французька заморська острівна територія Нова Каледонія, розташована в Тихому океані за 20 тисяч кілометрів від Франції. Ці острови відкрив ще Джеймс Кук у другій половині 18 століття. Майже сторіччя по тому Франція оголосила їх своїми. Сьогодні жителі архіпелагу вирішували залишитися у складі європейської країни чи стати незалежними та йти власним шляхом. Усе заради майбутнього нашої країни. Це виняткова прекрасна можливість. Багато країн навіть мріяти не можуть про таке. Тож ми просто повинні голосувати. Дуже жаль, що багато людей не переймаються цим референдумом, адже ми готувалися до нього 20 років. Попри заклики націоналістів покласти край колоніалізму, більшість жителів не підтримала ідею повного суверенітету. З невеликою перевагою 58% перемогли прибічники того, щоб Нова Каледонія і надалі залишалася у складі.
складі Франції. Президент Еммануель Макрон привітав таке рішення та висловив надію на гармонічне співіснування архіпелагу у складі європейської країни. Виборцям було дозволено зробити власний вибір з повним усвідомленням фактів про відносини Нової Каледонії і Франції. Більшість з них проголосувала за те, щоб архіпелаг і надалі залишався французьким. Я маю сказати, як я пишаюся тим, що ми зробили цей історичний крок і залишилися разом. Це друга спроба для Нової Каледонії відокремитися від метрополії. 20 років тому тут уже відбувся референдум про незалежність. Тоді більшість висловилися проти. Цього разу також не пророкували сенсації. Результат референдуму був очікуваним. Усе буде добре, я не хвилююся. У понеділок ми будемо жити, як і раніше. Це ж не війна, чого боятися? Серед переваг противники незалежності називають наявність європейського паспорту, французьку освітню систему та майже 1,5 мільярда євро щорічної допомоги від Парижа. Прихильники відокремлення, втім, обіцяють не зупинятися. Якщо не зараз, то через 2-3 роки ми все одно переможемо. Наша молодь готова. Усе заради них. Аліса Орлова, Катерина Кравець. Подробиці телеканал Інтер. Купи сміття, ями і знищені дерева. Так виглядає ліс на околиці Миколаєва. Люди скаржаться, ситуація погіршується щороку і намагаються зарадити проблемі самотужки. На місці побувала Марина Михайловська. От ми бачимо, що це достатньо молоде дерево. Воно було спілено вандалами. Йому ще рости. Таких пеньків у цьому лісі на околиці Миколаєва сотні. Вирубка дерев нині набуває загрозливих масштабів. На території понад 300 гектарів. Ще за радянських часів висадили дуби, ясені, осики, акації, яблуні, маслини. Близько третини гаю тепер знищено. Це все робиться по ночам. Ще тим більше поїзда тут. Тобто, якщо навіть хтось ночі гуляє з собакою, ну, може не услышати із-за шуму поїздів. Павло розповідає, мисливці за деревиною навідуються сюди регулярно і вже знають, як уникнути покарання у разі зустрічі з поліцією. Оці здорові дерева підпалили навмисне. Це підпалені для повреждення самого дерева. Тобто, ну, спилити, щоб сказати, що воно повреждене, либо, ну, либо воно засохне через год-два. Спилиться, як сухое. Ну, щоб відмазатися від штрафу, і все. А якщо навіть і штрафануть, як за дерево, я ж вам говорю, що, ну, зарабатывают 2000, платят 1,5. На сегодняшний день наши лесники и лесничие не имеют права даже составить протокол, притянуть к уголовной ответственности, потому что на сегодняшний день наши законы требуют, чтобы была видеосъемка от начала спила до реализации древесины. Где это видано? П'ятеро активістів взялися власними силами доглядати за територією. Прибирають, нагадують про проблему, кому тільки можуть. Хлопці кажуть, ще якихось 10 років тому тут усе було інакше. Велике водосховище, багато риби та густий ліс. Тепер водойма засохла, а на її місці з'являються нові й нові купи сміття. А ще ями. Медикуваті громадяни активно вивозять звідси ґрунт. Завадити цьому миколаївські чиновники не в змозі. Мовляв, земля хоч і належить місту, але не має статусу рекреаційної зони чи лісового масиву. Єдине, що забезпечили, регулярні протипожежні заходи. А ще встановлюють попереджувальні таблички, однак вони час від часу зникають. Ми встановлюємо вже другий раз навіть таблички, які запрещають зі штрафом, де ми чітко предупреждаємо людей, що вивозити і викидувати мусор не можна. Це як рекреаційна зона. Вона в будь-який момент може бути використана як під заповнення таких же способів, як вилив питьовою водою. Фактически. Поэтому мы, в принципе, смотрим за этой зоной чисто для того, чтобы, в принципе, не сделать там мусорную свалку. Місцева адміністрація планує встановити шлагбауми на в'їздах до лісу і навіть відеокамери. Втім, коли це зроблять, невідомо. Та й чи допоможуть такі заходи, чиновники сумніваються. Аби врятувати територію, готові навіть віддати її в оренду сумлінним підприємцям. Однак цим питанням ніхто не займається. Ольга Трибинська, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал Інтер, Миколаїв. І ми повертаємося до теми смерті Катерини Гандзюк. Наш кореспондент Руслан Смещук, який спостерігає за акцією під стінами управління МВС у Києві, вже готовий вийти з нами на зв'язок. Руслане, я тебе вітаю. Що там відбувається? Чого вимагають люди? Наталя, добрий вечір. Ну от тут біля головного управління Національної поліції триває акція реквієм, акція протесту на честь сьогодні померла Катерина Гандзюк. Тут зібралося декілька сотень людей, може навіть тисяча. Просто люди підходять, деякі люди уходять. А найголовніша вимога цих людей, щоб справу Катерини Гандзюк довели до логічного закінчення. Тобто, щоб
винні були покарані, винні виконавці і винні замовники. От також голова Національної поліції Сергій Князєв сьогодні у своєму Фейсбуку повідомив, що вже у найближчий час матеріали справи передадуть до суду, і також він сподівається на те, що заарештовані виконавці, ті люди, яких підозрюють у виконанні цього злочину, дадуть додаткові свідчення і вкажуть на можливих замовників цієї трагедії, цього вбивства. От наразі акція триває, а біля входу люди, що прийшли, розіжгли такі траурні лампадки, і все досить скорботно і тихо проходить. Наталя. Дякую, Руслан. Руслан Сміщук про акцію біля стін МВС у Києві. Українські чорноземи під загрозою. За даними Інституту здоров'я рослин, за останнє сторіччя кількість гумусу у наших ґрунтах знизилася з 12 до 4%. У чому причина, як врятувати землю, дивіться у наступному матеріалі. 65% – саме настільки забезпечені українські аграрії міндобривами на наступний господарський рік. А це означає, що кожний другий гектар землі не буде вдобрений. І як наслідок погіршення родючості землі, знизиться і рентабельність вирощування зерна. Тільки за минулий рік, за даними Держстату, вона знизилася на 12%. І якщо ситуація з добривами не зміниться, ця тенденція буде прогресувати. Ще ситуацію можна виправити. Весіннє підживлення, воно дещо треба більше вносити, тому що не та ефективність, вона падає. Але все рівно економічний сенс є. Тут єдине питання, як себе ціни будуть вести. На жаль, ми бачимо, що ситуація не має змоги у трейдерів, у виробників опускатися. Три чверті в собівартості азотних добрив – це газ. Вуглеці на світовому ринку приросли. Приросли на суттєвий відсоток, і то, що ми бачимо на сьогодні 10500-10800, це вже буквально через місяць буде 11,5 тисяч, в березні це буде під 13 тисяч гривень. Тому той, хто закупиться сьогодні, економічний ефект, чи він більшим чином мінімізує збитки. В порівнянні із європейськими колегами, українські фермери використовують втричі менше добрив на один гектар. І аби досягти рівня врожайності, який існує в Європі, необхідно вирішити проблему азотних добрив. І єдина можливість забезпечити аграрії все літри вітчизняного виробництва – знизити ціну на газ. Для зниження стоїмості отечних удобрень нам потрібно зробити дві речі. Вірніше, одну. Нам потрібно дати їм дешеве сырье. Никакого другого решения нет. Это либо дешевый газ собственный, либо нам нужно реализовать программу производства синтез газа из газовых углей. Если у нас ситуация просто останется в том виде, в котором она есть сейчас, я прогнозирую, что лет через 5 у нас не будет отечественного производителя. Завжди национальное виробництво было більш наближено до фермера. Добрива національні були завжди дешевші. І в нас все для цього є. У нас є сировина, у нас є готові збудовані потужності. От виникає питання, чому ми це все руйнуємо? Треба негайно розібратись, треба негайно провести низку заходів, які дадуть можливість прийняти якесь оптимальне рішення. І його треба приймати професійно і рухатись далі. Тому що ми все більше і більше накопичуємо проблем, які потім єдину галузь, яка тримається ще на плаву, зупинять. Аби допомогти вітчизняному виробнику, держава також повинна забезпечити фермерів дотаціями. Ми тільки що з депутатами говорили, щоб невикористані кошти від по всіх державних потрам може направити на підтримку іменно компенсації вітчизняних добрів. Але це рішення Верховної Ради. А поки уряд вирішує долю бюджетних компенсацій, експерти радять фермерам не гаяти часу і вже сьогодні купувати добрива, поки вони не подорожчали на 20% услід за газом. Економія на добривах сьогодні призведе лише до втрати врожаю і величезних збитків. Андрій Кравець, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер». День особливих людей. Більше тисячі дітей та дорослих запросили сьогодні до Фельдман-екопарку під Харковом. Для них провели спеціальну екскурсію. Гості відчули на собі цілющу силу природи і провели час із тваринами. Що незвичайного було у цьому заході, розкажуть мої колеги.
На вході відвідувачам мультикомплексу «Фельдман Екопарк» роздають наліпки з написом «Усі ми рівні» і пропонують підтримати людей з особливими потребами. Тут впевнені, така ініціатива стане загальнонаціональною. Сьогодні головні гості «Фельдман Екопарку» – люди з особливими потребами. Передусім діти і усі, кому необхідна реабілітація – фізична чи психологічна. Тут вкотре наголошують, всі люди однакові, повинні мати рівні можливості. По всій Україні повинні бути абсолютно доступні можливості для театрів, для кінотеатрів, для дитячих площадок, для больниць, для горосполкомів, для облсполкомів. Везде чоловік може зайти, у нього немає препятствий. Ми всі однакові. Ми всі хочемо жити, ми всі хочемо радуватися, залишати після себе щось. Можливість контакту на таких мероприятиях, люди знайомляться, люди бачать, що вони не ізгої. Є багато людей, у яких є проблеми. Почувши музику, діти залюбки підтанцьовують. А біля вольєрів із тиграми – екскурсія з сурдоперекладом для тих, хто не чує. Удалила її друга бонзая в сусідньому вольєрі, який живе. Буквально недавно родилось четверо тигрят. Та чи не найбільше емоцій у контактному зоопарку. Малеча із задоволенням годує свиней та гладить козенят. І діти, навіть якщо не можуть говорити, реагують на таке спілкування. Руку у нього зведена, але коли він бачить козлика, він намагається погладити, і він починає її відкривати. Відбувається розслаблення спастичних мишць. І от... Мені здається, їм подобається. Ці хлопці з дитячого будинку з рук годують свиней чи не вперше в житті. Кормлю животне. Все мені подобається, я довольний. Цирковий поні Капітошка ходить іспанським кроком і стає дибки. Після міні-вистави діти знайомляться з ним ближче. Кормив і гладив. Чим кормив? Яблуком. І таке спілкування теж ліки, кажуть фахівці. Іпотерапія допомагає діткам із вадами опорно-рухового апарату. Дітей із психічними та поведінковими розладами ведуть спілкуватися з собаками. За роки роботи тут бачили приклади дивовижних змін. Мама, якій можна пам'ятник поставити, привела нам свого малыша. Ще 3 роки назад він навіть не мог тримати голови, він просто лежав. І от в течение 3 років вони проходили у нас реабілітацію. Даний ребеночок уже сидить на лошаді, держить голову. Для «Фельдман Екопарку» робота з особливими дітьми – справа вже звична. Реабілітацією тут займаються 5 років. Використовують сучасні методи екотерапії. Інклюзивні заняття проводять в дитячій еколого-натуралістичній академії, а влітку – в оздоровчо-освітньому дитячому таборі. У «Фельдман Екопарку» кажуть, що хочуть, аби їх приклад – робити добрі і цікаві справи для людей з особливими потребами – підтримали і в інших містах. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харків. Незвичайні змагання в Олімпійському. У Києві триває 21-й чемпіонат України із перукарського мистецтва. В рамках турніру проводять десятки тренінгів та семінарів. Усі подробиці в матеріалі. Зараз я роблю форму волосся, тобто я вже хочу зробити остаточну форму. Більше 1000 учасників з усіх куточків країни. Змагання відразу в 5 категоріях та безліч майстер-класів від справжніх професіоналів мейкапу. Фінальний етап 21-го чемпіонату України з перукарського мистецтва вперше проходить на НСК «Олімпійський». Це мероприятие создано для того, щоб підняти статус, престижність професії спеціаліста б'юті-індустрії, щоб познайомити простих людей, посетителей салонів красоти з новинками, з інноваціями. Зачіски від гуру перукарського мистецтва, а у ролі моделей – зірки української музики та телебачення. Моделі совершенно з різних направлень. Є українські етнічні певиці Наталка Карпа, ведуча телеканалу «Інтер» Екатерина Лисенко. Всі образи потім будуть з коментарями опубліковані в професіональних глянцевих журналах. Робите дуже тугий жгут. Він сам буде закручуватися в таку ілюзію каракуля. Подібні майстер-класи Ірина проводить не вперше. Розповідає, 25 років тому записалася на курси перукарів заради експерименту. От ніяк закінчити його не може. Сьогодні вона обрала для моделі стриманий образ успішної жінки. Стояла переді мною задача зробити все-таки образ ведучої теленовостей, щоб це була красива прическа, щоб це було практично, щоб це було модно, красиво і відповідало, ну, дійсності. Ну, я погодилася, тому що, перш за все, це цікаво, спробувати себе і проявити себе в новому образі. Я зараз зі сцени казала, що для мене природність – це найважливіше. Я дуже не хотіла відрізнятися від цієї дівчини, яка є в житті, і від того образу, який в мене ефірний. Подібні майстер-класи за участі зірок організатори планують проводити щороку. Богдан Вербицький, Володимир Дєдов. Подробиці телеканалу «Інтер».
Це усі новини на сьогодні. Гарного вам вечора і до зустрічі.